Основна в мене робота за фахом – це медицина. Я працюю лікарем, але ми зараз не про роботу. Політичне життя країни мені завжди було цікаво, ще з студентських років. Мої студентські роки якраз прийшли рівно на 90-ті, на ліхі 90-ті. І політикою, в такому національному розумінні, я завжди цікавився і приймав участь в деяких організаціях, радикального такого, може, на той час радикального, як воно здавалося, штибу. Ну, звичайно, націонал-патріотичне спрямування. Mm-hmm. Не ліберальні, ні в якому разі не комуністичні. Комуністичні ідеології я на той час вже остаточно розчарувався, хоча в школі мені, як і всім, її насаджали. Казали, що є тільки така точка дороги. І неправильне. І це була загальна установка, і ми вірили в ці світлі комуністичні ідеали. Коли потім стала доходити інформація, що за цим криється насправді, то, звичайно, у нас було повне розчарування, і остаточно, так сказати, спала пелена з глаз. І я зрозумів, що як би там не було, але будь-яка політика має бути спрямована на збереження нації. Будь-якої нації, в нашому випадку української нації, це природно, це нормально, якщо поляки є патріотами Польщі, українці патріотами України, шведи патріотами світі. І я зараз просто не розумію, як можна було колись думати інакше, і як можна розуміти будь-кому цих очевидних, абсолютно очевидних природних речей. А ось ви були в АТО. Так, як ви туди потрапили взагалі? А в тому, що я ж кажу, за фахом я лікар. І моя найперша спеціальність після закінчення інституту, інститут закінчив цивільний Одеський медичний університет, перша була саме військовий лікар, тобто лікар загальної практики. Офіційно ця моя перша спеціальність називалась начальник медичної служби полка. Угу. Я якийсь час послужив в армії за контрактом, але це було якраз початок 2000-х, кінець 90-х, початок 2000-х, я прийшов в ужас від того, як при Кучмі була розвалена армія. Ну, це був ще початок розвалу, але мені того вистачило, щоб піти. Ну, я зрозумів, що, по-перше, я займаюся не своїм ділом, просто марную час в цьому бардаку, який все більше і більше набирав оберти. Звичайно, вищої точки він досяг уже цей бардак при останньому режимі. Зараз, слава Богу, ми все-таки схаменулися і нарешті в короткий час Україна створює справді боєздатну армію. Але це не заслуга наших українських генералів, нашого істеблішменту, а виключно заслуга патріотично налаштованих військових офіцерів середнього і нижньої ланки. І просто цивільних людей, які були призвані або пішли добровольцями в армію чи в добровольчі батальйони. До речі, мене дивує і дуже так бентежить така тенденція з боку якоїсь певної частини і штатних військовослужбовців, і власне, і учасників добровольчого руху. Протиставлення, якесь таке штучно створюється якесь таке нездорове протистояння між добробатами і збройними силами. І це поки що не так не дуже явно виражено, але така тенденція існує, і це дуже погано. Тому що, в принципі, ми робимо загальну справу. Тобто і та сторона, ну, це протистояння, це воно... більше, воно якось все-таки більше входить з боку офіційних збройних сил. Це якесь таке неприятіє якесь таке. Mm-hmm. Хоча на полі бою тут вже про це немає мови. Тоді це там справді існує така річ, як бойове братство, і це чудово. Тобто там на нижчих ланках не відчувається цього? Ну, хіба що на таких, десь хтось щось сказав, таке, а ось вони правосінки, а ми от армія, значить. Ну, ще також є така тенденція, що, наприклад, вважається, що армію знов обіжають, а ось Національну гвардію їм дають все краще, мовляв, є таке. Ну, це знов таки, це не є протистояння, це, ну,
такі речі, ну, що ж ми залишили на хто в інших клубів. Так, а ви в добровольчому батальйоні? Я, значить, був, в мене вийшла досить смішна ситуація. Після того, як москалі віджали в Україні спершу Крим, це мене, звичайно, дуже сильно обурило. Я ходив кілька днів сам не свій. І просто пішов до обласного воєнкомату, сказав, я такий-то приніс свій воєнний білет офіцера запасу. Нагадую, що як би там не було, може, я служив недовго, але за моїм першим фахом я був саме першим медичним фахом, саме військовим лікарем. Згадайте про мене, будь ласка. Ну, проходить якийсь час, значить, ну, там було ще пару нюансів, але це дебність. Значить, проходить квітень, травень. Червень, липень. Я вже думаю, якось я раз пішов, два пішов. Да, ви в нас на заміточки, але я на той час подумав, що про мене просто забули. І вже в серпні якраз я збирався в ті свою законну відпустку. Я в неї не потрапив, тому що такий мені дзвінок з воєнкомату, навіть не повістка, дзвінок. І страшним голосом прапорщик по укомплектуванню мені повідомляє, що я ж вчора. Коли я должен явитися? Вчора, Ігор Іванович, вчора. Я поняв. І це якраз було 15 серпня. Я опинився на полігоні Широкий Лан. Uh-huh. І з тих пір, значить, відслужив. Загалом, разом з безпосереднім перебуванням в зоні АТО, 13 місяців. 13 місяців. Більше, трохи більше року. Ну, це з перервами, з відпустками? Ну, з відпустками. Тобто вони були? Ну, були. Бо були такі якісь розмови, що розказували, що там когось не відпускають у відпустки, там когось не відпускають на ротацію. Було дуже багато скандалів з цього приводу. Так, це було, але значить, з ротацією справді зіткнувся з тим, що хлопці, з якими він служив, дуже багато скаржився, що одних тримають напередку, там вони там забувають вже, як там, що таке цивілізація взагалі, там сидять на цих бліндажах і без і зимою, і літом, що називається. Ну, це було справді така болюча тема, це порушувалося, але відпуск все-таки, ну, я нарешті закон. В наглую порушувати його начальство все-таки не завжди у нього хватає на це духу, особливо в таких, краще вже відпустити людину, і він їх повернувся, а щоб він не влаштовував скандалів. Ну так, зараз. Так що в будь-якому разі за свої права треба боротися, а не просто мовчати десь там, ворчати, що ось мене ображають. Просто треба вимагати свого. Значить, це такий, є таке відчуття того, що дуже класне почуття того, що ось ці люди такі класні мужики, які справжні, щирі, сміливі, іскрені, що тобі випало щастя служити поруч з такими людьми. Це якось окриляє. А що касається саме емоційного боку, то все-таки така велика зміна обстав, всіх обстановки для мене спонукала, тому що я знову якось згадав, що я пишу вірші, як би мовити. Ну, я справа в тому, що це в мене відбувається нерегулярно. А це дало певний поштовх і певним чином змінило і тематику, і взагалі сам факт написання моїх якихось нових творів. Є окремий цикл, який істотно відрізняється від того, що було написано до війни. Ви ось там знайшли свою музу? Ну, та муза в камуфляжі, це природня. Це не я перший, не я останній. Я, може, щось вважаю, що, можливо, саме мої вірші для мене особисто кращі, тому що вони мої. Але ну, то такого як? Хтось вважає, що я недостатньо хороший, незважаючи на те, що хвалять. Це ще таке велике питання, що гірше, недооцінювати себе чи переоцінювати? А що гірше? Я вважаю, недооцінювати. Це моя особиста думка. Я боюсь себе недооцінити, mm-hmm. взагалі будь-кого, ніж переоцінювати. Ну, я ж максималіст. Я екстреміст, я нікому не нав'язую тобі. Але я вважаю, що переоцінювати себе краще, ніж недооцінювати. А ось хто такі екстремісти, по-вашому? Ну, це я так. Ні, раз вже заговорили. От хто насправді такі екстремісти? Насправді екстремісти, в негативному сенсі цього слова. Для мене це ось ця всяка наволоч, яка п'ята колона промосковська, проімперська. Ось вони екстремісти, а ми нормальні люди, ми патріоти.
Ви повернулися коли з АТО, повернулися у мирне життя, і що найбільше вразило? Ой, найбільше вразило все-таки те, що дуже велика різниця. І досі не можу якось з цим змиритися, просто не знаю, як. Кожному ж не роз'ясниш. Ось більшість народу тут живе так, наче там нічого не відбувається. Так ось це, вони не проходять через серце. І як би ми не ставились, наприклад, до Другої світової війни, взагалі до тих подій, які призвели до того, що ця катастрофа. Але в той же час якось загальний наслід цієї величезної імперії Радянського Союзу, більшість населення переживала за ті справи на фронті, на війні, як за своє. Ну, зрозуміло, але хтось, когось там, ну, каже, що там твої родичі, там були їх брати. А зараз не те саме відбувається. Зараз те саме, і такі ж наші брати, наші сини, вони там, а тут таке враження, що нічого не відбувається. Це для більшості обивателів, і це якось, наче це на Марсі відбувається, наче не їх вони захищають. А ви ж собі якось, ну, от ви їхали додому, ви ж собі якось уявляли це, так? Що ви собі уявляли в той момент? Я нічого не можу сказати, що я щось уявляв чи не уявляв. Я кажу, як воно є. Ну, це таки шокує це таке ставлення. Ну, певною мірою взагалі. Якоюсь мірою це тому, що одеський менталітет, він значною мірою такий пофігістичний, як би там не було. Це і добре, і погано. В даному случаї це, я кажу за Одесу, але такі ж настрої, вони, до речі, там і в Миколаєві, в мене там є знайомі, і я суджу саме з цього. Значить, і в Києві, особливо, можливо, в Києві. От. Чим зараз кардинально відрізняється ваше життя зараз, після, від того, що було до? Кардинально нічим. Взагалі нічим. Значить, я повернувся на те ж саме місце, де я працював, працюю і далі. Значить, ну просто є така тенденція, якесь постійне таке очікування. Ну нічого, не сьогодні, не завтра, хоч якось ця криза має бути вирішена. Чому ж вона не вирішиться? Чому ж це все відкладається, цей конфлікт, його вирішення? Ну, там кажуть, ну там мінські перемовини, ну це ж несерйозно. Поки йдуть всі ці переговорні процеси, поки там намагаються договоритися з цими мудаками з ЛНР, ДНР, гибнуть наші кращі хлопці. То, що в них там гинуть, то Бог з ними, шкода наших. І я не розділяю таких поглядів, коли кажуть, ну там же теж люди, вони ж теж воюють за свою віру, там за свої ідеали, а це за свої. Це нас не має обходити. У нас має бути чітка лінія. І то, що мене вразило, таки да, незважаючи на те, що у нас був і Майдан, і Одеський Майдан, така велика хвиля патріотизму, да? А тим не менше патріотизму, із щирого патріотизму, щирого такого відчуття своєї єдності з цією своєю нацією, на жаль, поки що ці тенденції не набули якоїсь більшості, не набули переваги в суспільстві. І звідси більшість наших, до речі, проблем. Тому що справжня людина з патріотичними переконаннями, вона не буде миритися ні з корупцією, ні з безпреділом в правоохоронних органах і так далі. Можливо, навіть, якщо б у нас був справжній 90% нормальних патріотів-націоналістів в соціумі, не потрібна була б, наприклад, поліція і міліція. Люди самі б наводили лад в своїй державі. Що можна або потрібно зробити, щоб перемогти все ж таки? Щоб це все завершилось, по-вашому? Моя думка. Ваша думка. Так. Треба, моя думка страшна. Треба зробити будь-що, щоб перенести війну на територію Росії. Перенести війну в Москву. Почати мочити кремлівських заводіл. Ось це буде для шокова терапія. От тоді дорогі росіяни зрозуміють, що вони не праві. Це взагалі, це як реально? Це зробити? Я думаю, що реально, але в цьому плані, на жаль, керівництво держави не проводить цієї політики, тому що вони вчепилися в мінський процес і все.
Це добре, дипломатичні заходи, це необхідно, але це буде тягнутися до безкінечності, ця тяганина, якщо цього руського медведя не вдарити боляче по носі в його берлозі. Все. А ось ті зараз дискусії, що точаться навколо Донбасу, взагалі всього Сходу, що там потрібно вибори зробити, або що взагалі з цими людьми робити? Бо у соцмережах дуже велике таке протистояння людей, які вважають, одні вважають, що їх потрібно рятувати, інші вважають, що їх потрібно виселити. Відповім. Сепаров депортувати, явних сепаров. Тих, що середину наполовину, перевиховувати. А патріотам надати карбланш на діяльності, щоб на Донбасі до влади прийшли донецькі українські патріоти, які там... А вони там ще залишились? Ну, частина повернеться з вимушеної внутрішньої міграції. Ну, хтось там вже воює в цих партизанських загонах проукраїнських. Хто ж там все-таки намагається щось робити. Але ті, хто цю заразу підхопив вже руського міра, просто чемодан вокзал Росія. І ніяких там красивих сльоз і розові соплі тут не мають бути. Те саме, до речі, і з Кримом. Гниле м'ясо треба відрізати. Тобто потрібно повернути територію, а людей... Дати можливість визначитись. Ну, по-перше, ніяких амністій тим, хто був хоч трошки-трошки заводілий, трошки-трошки організатором всього цього безладу. Хто хоча б там якісь тисячу доларів отримав від Росії на розкрутку хоча б там десятка якихось угородів, які там російськими тряпками трьохкольоровими махали. Ні, це кримінальні злочинці, які мають відповісти по всій строгості закону. Ось. Іншим дати можливість вилетіти. Ви живете в Україні, ви признаєте Україну, ви виконуєте усі закони України. А перший закон, це значить, найбільший злочин – це зазіхання в будь-якій формі на територіальну цілісність України. А далі, мальчики, дівчатки, визначаєтеся. Якщо вас це влаштовує, що все-таки при всій толерантності основною, державною і офіційною мовою є саме українська, і ніяких там двоязичі, трьоязичі на рівні національних культурних там товариств, будь ласка. На побутовому рівні, будь ласка. Але пам'ятайте, що ця країна називається саме Україна і мова тут українська. Це перше. Якщо вас не влаштовує те, що Україна шанує саме українських героїв, що відбувається нарешті декомунізація, всіх цих ідолів, валів, Леніних зносять нарешті вже. І є кращий варіант, навіть більш смішний. В кількох містах Донбасу бачив Ленін пофарбований по вертикалі в синьо-жовтий колір. Такий цікаво, дуже такий вигляд має. Значить, просто чудово, якщо вас це не влаштовує, якщо вам ближче русські крошку хлібати русським лап'ям, чемодан вокзал Росія, це не жорстоко, це нормально. Ми повинні позбутися ворожого елемента в лавах власної держави. Точка. До речі, те саме і до Криму стосується. Що б ви наостанок сказали або побажали б одеситам? В Одесі зараз тяжко, особливо тяжко відчувається те, що я в черговий раз до кормушки прийшла чергова банда, яка жере в 4 горлянки. Одеситам, по-перше, стійкості і мужності, ми все одно подолаємо цю корумповану сволоту, вже є тенденції. По-друге, все-таки не забувати своє традиційне почуття гумору, яке знов-таки допомога вижити. Зараз, правда, не стоїть річ, щоб виживати. Нам тяжкий такий період, тяжке існування, але про виживання в прямому сенсі все-таки річ поки що не йде і, сподіваюся, ніколи до цього не дійде. Але навіть в гірші часи гумор допомагав одеситам просто вижити. В часи революції, громадянських війн, румунської нацистської окупації і так далі. Гумор допомагав нашим людям вижити. Допоможе і зараз.